Вітаю вас на моєму каналі Розглядіваноців, телепередач психологічних оглядів від Оксани Гетьмана. Також моєї творчості. Зараз я вам розкажу, що ми побачили в останньому випуску постшоу проєкта Холостячка. Як вийти заміж життя після проекту? А ви мені напишіть, будь ласка, у коментарях за кого ви вболівали за Олександр чи за Олексія? І головне питання: ми дізнаємося, чи разом залишилися Олександр та Ксенія, але про це трохи згодом. Зараз про життя інших учасників. Не всі хлопці одразу були впевнені, що вони підуть на холостячку. Вони вагалися, але все ж заповнили анкети. Артем дуже навіть близько дружить з Аліною, так, саме з тією Аліною з проекту Холостяк, з нотливою Аліною. Вони навіть робили разом такий от ельфійський грим чи макіяж, як це можна назвати, розмовляли телефоном цілі ночі, взагалі така романтика. Але Гриша його спитав звідки ти знаєш, що вона снотлива? І Артем такий, ну вона мені в довірливій розмові зізналася. І я хочу зазначити, що це знають всі. Це було показано в минулому холостяці. Але вони, на жаль, не пара. Хоча вони ідеальна пара, він такий брутальний, вона така ніжна, він такий альфа, і йому якраз така цнутлива й потрібна. Але ж ні, вони не пара. У нього є інша пара, і досить цікава. Вони познайомились інтернетом. Він запрошував її в готель, а вона не приїхала в готель. А потім десь на Тусідці вони зустрілися. Зустрілися вони за день до постшоу вечором. На, на поперед, за попередній день виходить, ну за день, коротше, вчора. І він її взяв навіть на постшоу настільки в них цікаві романтичні стосунки. А ви мені скажіть, хто вам подобався більше? Олексій чи Олександр? І чи залишились разом Ксенія і Саша? Дізнайтесь у наступних відео. Жду от вас пальчики вверх і до нових зустрічей.